Я тебе щас, блядь, сікну. Я тебе щас, сука, сікну. Давай, швундірля. Уі. Ти що, кайф спіймав? Дай мені до дерева його прив'язати треба. Ні, ви таке бачили? Це взагалі номер. Маркус, мене зараз мурашки з'їдять, поки я тут тебе знімаю. Ми завидуємо. Сидимо і завидуємо. Ну, можна я повішаю, ні? Ладно, сиди там. Я буду вішати. Ну, давай ще погойдаю тебе трошки.